Мої вітання на календарі 10 червня, середа. У студії працює Світлана Бубуська. Випуск новин вже готовий до вашої уваги. Тож сьогодні дізнавайтеся про таке. Весняний призов, зміщення строків, послаблення карантину, відкриття ДНЗ. 5 мільярдів доларів протягом півтора року отримає Україна у кредит від Міжнародного валютного фонду. Рішення про це ухвалили напередодні. Перший транш має надійти уже найближчим часом. Це буде 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Решту суми розділять на кілька виплат. Ця кредитна програма має допомогти вирішити проблеми, пов'язані із поширенням коронавірусу. Про це Україна та МВФ домовилися наприкінці травня. Тоді Володимир Зеленський підписав закон, що забороняє передачу націоналізованих банків колишнім власникам. Палац культури і мистецтв в місті Мукачево – будівлі, на яку містяни чекають ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. Та у 2018 році, коли вже обрали підрядника і навіть встановили терміни здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – день, коли громада мала побачити оновлену будівлю. Проте вже традиційно будівництво масштабного проєкту у місті над Латорицею не закінчилося вчасно. Урочисто відкрити будівлю мають завтра, 11 червня 2020 року, за участі голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Фінансові аналітики задавалися питанням, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Платники податків сподівалися, що зробиться за короткий час у межах кошторису. Схема дуже проста. Міняється не один підрядчик, міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Переможцем тендеру реконструкція будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицей, 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево, визнали приватне підприємство «Укрпромбудбе». Згідно з даними Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед засновників його є житель Закарпаття на прізвище Савко, який, згідно з офіційною інформацією, проживає в Віршавському районі Закарпатської області. І редакція М-студія направила запит до міської влади, аби нам надали інформацію та відповідні документи, згідно з якими будівля по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури і мистецтва в місті Мукачево, введена в експлуатацію згідно з нормами Державної архітектурної будівельної інспекції. Якщо об'єкт не введений в експлуатацію, то відповідно і перебування людей там заборонене. Наразі на офіційному сайті ДАБІ інформація про здачу об'єкту відсутня, тому і звертаємося до міської влади, аби вони спростували дані про те, що Палац культури Державна архітектурно-будівельна інспекція України не ввела в експлуатацію. На Закарпатті може з'явитися шостий район у рамках територіально-адміністративної реформи. Мова про окремий Рахівський район. Як зазначає голова підкомітету з питань адміністративного територіального устрою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін, відповідне питання про створення Рахівського району вже опрацьовують. Нагадаємо, народний депутат Василь Петьовка звертався до прем'єра Шмигаля. У зверненні вказував на необхідності збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Свідомі і патріотичні виноградівські обранці зібралися на позачергову сесію, аби відстояти збереження району, який може зникнути із карти Закарпаття. Більше про засідання і депутатське рішення дивіться далі. Коли до Густа нас хотіли приєднати, значить ми так само не були дуже згідні. Але проковтнули. Чому? Бо хуст більший за нас, за виноградар. Але великого до меншого приєднувати, ну це абсурд, люди добрі.
Ми вже неодноразово розповідали у новинах про відстоювання громадами Закарпаття своїх рідних районів як окремих адмінтерординиць – Рахівського, Тячівського. Сьогодні ж, 10 червня, обранці Виноградівщини зібрались на позачергову сесію, аби обговорити новий проєкт Міністерства розвитку громад та територій України щодо районування областей. Зокрема, виноградівців обурила поява на карті краю нового 5-го району – Берегівського, до якого, відповідно до проєкту, має увійти Виноградівський. Станом на сьогодні є проєкт постанови, яким передбачається створення 5-го району у нас у Закарпатській області шляхом об'єднання Берегівського та Виноградівського районів. Це дуже збурило мешканців Виноградівщини, голів сіл. Нагадаємо, згідно з попереднім проєктом постанови районування Закарпаття, Виноградівщину мали приєднати до Гущини. Було так, що Виноградівський район буде приєднано до Хущини. З мешканцями, з громадою було пропрацьовано, було проведено роз'яснювальну роботу, було доведено до них методику розрахунку, чому саме, з обґрунтуваннями по інфраструктурі, по медицині, по всьому. То станом на сьогодні є у нас постанова, але з людьми ніхто не провів роз'яснювальну роботу, ніяких розрахунків не надано, обґрунтування не надано. Це якраз і збурило в першу чергу. Громадськість вбачає в цьому проєкті постанови політичний підтекст. Мовляв, схоже на те, що створенням такої адміністративної одиниці українська влада йде на перші поступки Угорщині. Так як саме в Берегові проживає чи не найбільше в Україні угорська нацменшина. Я вважаю так, що це політичне рішення, тому що були прийняті створені 4 райони. Появився 5-й. Ну, ми знаємо чому. Тому передавала зустріч буквально на днях. Не хочу, наприклад, політику сюди прив'язувати, але з нами треба рахуватися. Виноградівські обранці стоять на тому, що їх район більший, потужніший і спроможніший за Берегівський. На сьогоднішній день, як бачимо із самого звернення, що фінансовий ресурс у Виноградівському районі у 4 рази більший, ніж у Берегівському. Чому тоді не можна створити Виноградівський, який є більше? Нехай на ринку розглядають таке питання і приєднують до нас когось, а не нас кудись. Якщо ми обґрунтуємо те, що наші права конституційно будуть порушені, то цей формат, котрий нам пропонують, не може бути здійснений, тому що будуть порушені конституційні права. Це якісна освіта, якісна медицина, якісні державні установи. У нас піврайона, півдня буде добиратися до міста Берегово. Да, ну, яка тут зручність, який тут комфорт, яке тут покращення умов життя. Якщо вже експертами, фахівцями буде прийнято рішення про довключення до Виноградівського району інших там, ОТГ чи інших районів, це є прийнятним. Так, Виноградівський район согласен об'єднатися з Берегівським районом, то ми просимо, щоб центром був Виноградівський район, тобто Виноградовий. Зрештою, на засіданні обранці одноголосно прийняли рішення про звернення депутатів Виноградівської районної ради до Кабінету міністрів України, Верховної ради Закарпатської ОДА щодо збереження Виноградівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. За 21-голосно. Відкоригувавши документ, зазначили, що не проти об'єднатися із Берегівським районом, виключно за умови збереження міста Виноградів адміністративним центром. А у разі неможливості виконання цієї вимоги, залишити Виноградівський район окремим автономним районом на карті Закарпаття. Закарпаття та ще 6 регіонів країни, а також Київ, не готові до послаблення карантину, інформує Міністерство охорони здоров'я. Для пом'якшення карантинних заходів треба, аби кількість нових випадків захворювання в області не перевищувала 12 на 100 тисяч населення. У краї цей показник зараз майже 17. Міський голова Ужгорода прокоментував, чому поки що не можемо перейти на довгоочікуваний третій етап. Зокрема, найбільше містян турбує питання відновлення роботи дошкільних навчальних закладів. Поки що у нас не спрятала ситуація щодо зменшення кількості хворих на COVID-19. І, до речі, маємо випадок, здається, у Броварах Київської області є спалах коронавірусної інфекції саме в дошкільному навчальному закладі. Тому завтра у нас буде передана комісія ТЕБ ТНС, на якій також буде і в тому числі прийматися рішення про
поновлення роботи садочків вже з наступного тижня. Поки що я прекрасно розумію матерів і батьків, якщо немає з ким залишити маленьких дітей, ну потрібно десь домовлятися з керівниками підприємств, де вони працюють, чи державних, чи приватних, тому що я вважаю, що здоров'я кожної дитини і кожної людини – це важливіше, ніж при всій повазі до роботодавців, до роботи, але здоров'я – це все ж таки важливіше. Богдан Андріїв каже, очікуючи на пом'якшення карантинних заходів, варто пам'ятати, що у місцях скупчення людей, зокрема у громадських, необхідно користуватися масками, не забувати про дистанцію та засоби дезінфекції. Бо наразі спостерігаємо в Ужгороді картину, коли люди масово нехтують санітарно-гігієнічними нормами, до прикладу, на літніх терасах кафе і ресторанів. А це може призвести до спалаху другої хвилі захворюваності на коронавірус. Закарпатська область має 126 інфікованих за останні три доби. І це не дозволяє нам перейти на наступний етап пом'якшення карантинних обмежень. В першу чергу це стосується функціонування закладів громадського харчування щодо можливості використання закритих приміщень, спа-зони, басейни, виключно через аналіз епідеміологічної ситуації по районах. Ми будемо розглядати окремо можливість функціонування дитячих навчальних закладів дошкільних, погоджувати ці питання з районними комісіями ТЕБ та НС. Крім того, обмеження стосуються в тому числі проведення спортивних занять на більше ніж 10 осіб без глядачів, а також релігійні установи мають проводити свої служби з дотриманням соціальні дистанції не менше ніж по 1,5 метра від вірянина. Протягом минулої доби 9 червня за екстреною медичною допомогою звернулися 364 пацієнти. З них 4 з ознаками гострої пневмонії та 4 з підозрою на COVID-19, повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. За добу в області померли 2 людини із підтвердженим діагнозом COVID-19 методом ПЛР. В Україні майже 400 нових випадків інфікування коронавірусом за останню добу. Найбільше занедужали у Львівській, Житомирській областях, на Закарпатті та у Києві. Весняний призов 2020 особливий. По-перше, строки у зв'язку з карантином змістилися. По-друге, необхідно забезпечити тестування усіх відправників перед строковою службою. По-третє, внаслідок медичної реформи виникло питання фінансування роботи медичної комісії при воєнкоматах. Детальніше про планові показники Ужгородського ОВК та організацію весняного призову по Ужгороду і району Ірина Ковальчук. 109 призовників – такий показник весняного призову 2020 в Ужгороді та районі. Незважаючи на те, що указ президент підписав ще 16 січня цього року, строки його виконання у зв'язку з карантином змістилися на травень-липень. Працює призовна комісія, працює медична комісія і триває набір молодих людей до Збройних сил України. Багато було з того приводу дискусій. Молоді воїни, які призиваються на строкову службу, у зону проведення бойових дій або зараз зону проведення спеціальних операцій, військовослужбовці, які призвані на строкову службу, туди не направляються. Там працюють тільки військові за контрактом. Нагадаємо, призову підлягають юнаки віком 18-27 років. Для отримання відстрочки, яка буває понад 30 видів, все рівно треба з'явитися на комісію. Станом на сьогодні 70% команд укомплектовано. Далі їх відправлятимуть до Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії, Державної служби спеціального транспорту і Державної прикордонної служби. Передаються всі призовники на обласний збірний пункт, абсолютно придатні за станом здоров'я і тільки після проведення тестування на ковід. В навчальних центрах Збройними силами та іншими військовими формуваннями організовано проведення карантинних заходів, тобто кожна команда по прибутті у військові частини, навчальні центри буде ізольована, поміщена на 14-денний карантин. Після цього вони будуть проходити навчання. Півтора року – термін проходження строкової служби для магістрів – рік. Варто нагадати, що робоче місце зберігається за призовниками. Цьогорічний весняний призов специфічний не тільки зміщеними строками. У зв'язку з переходом на другий етап реформування медицини, була проблема у фінансуванні лікарів, які працюють у медичній комісії. За дорученням міського голови було
розроблено відповідну програму управлінням охорони здоров'я Ужгородської міської ради. Значить, була скликана позачергова сесія міської ради, і депутатський корпус повністю підтримав фінансування медиків, які працюють у медичній комісії. На 2020 рік обсяг програми складає 2,4 мільйона гривень. В цю суму входить не тільки заробітна плата всіх членів комісій, я маю на увазі комісії не лише призовної комісії, і приписної комісії, і комісія постійно діюча при військкоматі, котра здійснює обстеження тих, хто вступає на контрактну службу або поступає у вищі навчальні заклади, військові вищі навчальні заклади. Тобто це заробітна плата членів комісій, це обстеження. Залишилося одне невирішене питання – тестування на COVID-19 усіх відправників. Це доручили очільнику управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради. В Авдіївці підірвали автомобіль з військовими. 10 бійців травмовані. В офісі генпрокурора повідомляють, що вже відкрито кримінальне провадження і розслідування ведуть за статтею «Тероризм». У рятувальників Закарпаття новий керівник Мирослав Щербай. Точніше, не новий, це вже третя його каденція в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. І фактично поновлення на службі. Представили колективу Мирослава Щербая урочисто на майданчику управління на вулиці Болгарській в Ужгороді. Подію не оминули і наші колеги. Мирослава Щербая урочисто представили особовому складу рятувальників Закарпаття в Ужгороді. Згідно з розпорядженням голови ДСНС України, озвучили наказ номер 149 про поновлення підполковника на службі на виконання рішення Закарпатського окружного адміністративного суду. Щербая Мирослава Васильовича на посаді начальника управління ДСНС України в Закарпатській області. Сьогоднішнього числа Мирослав Васильович приступає до виконання своїх функціональних обов'язків відповідно до положення. Ви всі з ним працювали, знаєте його. Працюємо в такому ж режимі. Ви всі фахівці своєї справи, знаєте, чим займатися. Гасла у нас ті ж самі, і які були: запобігти, врятувати, допомогти. Тобто ми працюємо в штатному режимі. Це вже третя каденція Мирослава Щербая, який родом з Воловайщини, на посаді керівника ДСНС в Закарпатті. Каже, володіє ситуацією в кожному гарнізоні краю, а їх 38 підрозділів у 13 районах. Знає про всі проблеми і питання, які треба вирішити. Я володію повністю ситуацією, що в нас проходить, так що для мене нічого нового нема. Я думаю, що все буде нормально, все буде гаразд. На сьогоднішній день персоналу близько 1650 чоловік. Є ще аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, гірська пошукова служба, яка в кожному районі, у нас, допустимо, такі гірські райони, так як Рахівський, Міжгірський, Воловецький, Березнянський, де багато туристів наші шукають рятувальники. У нас налічується 85 чоловік особового складу. Техніку, наскільки я знаю, забезпечені нормально. Особовий склад, я з ними багато працював, багато є тих, кого ще направляв на навчання. Так що для мене це, як кажуть, рідне, близьке. Нічого, для мене тут нічого нового нема. Урочистості відвідав і голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс. Знаєте його як працівника і кваліфікованого працівника, всі з ним спільно працювали. Я бажаю успіхів у роботі і щоб ви і надалі якісно і фахово надавали допомогу нашим мешканцям, закарпатцям. І щоб поменше у вас було тривожних викликів. У Словаччині змінили правила транзиту для українців. Про це офіційно повідомили у Чопському прикордонному загоні. На території Словацької Республіки дозволять пропуск осіб з постійним або тимчасовим дозволом на проживання на її території та тих, кому було видано довідку від компетентного міністерства. Якщо на в'їзд, вони пред'являть негативний тест на захворювання COVID-19 словацькою, чеською, англійською або німецькою мовами, або перекладений однією із цих мов. Давність видачі результатів тесту не повинна перевищувати 96 годин. Відміняється обов'язкова обсервація для вказаної категорії осіб та дотримання дій за мобільним додатком «Розумний карантин». Водночас такі особи повинні дотримуватися ізоляції в домашньому середовищі і протягом 5 днів від приїзду пройти лабораторний аналіз на захворювання COVID-19.
Більше безробітних, менше вакансій. Закарпаття досі знаходиться в режимі карантинного безробіття. Все більше жителів звертаються у центри зайнятості за допомогою. Уряд затвердив кілька нових постанов. Деталі у наступному сюжеті. Майже 10 тисяч закарпатців сьогодні мають статус безробітних. Більше 8 тисяч отримують допомогу по безробіттю. До початку пандемії ця цифра була в рази менша, розповідають у центрі зайнятості. Це є тут значна кількість тих людей, які вони, в зв'язку з карантином звернулися у службу зайнятості. Експерти говорять, що після завершення карантину за місяць-три, це по інформації роботодавців, вони, підприємства, відновлять свою роботу. І саме тому звертатися до нас буде можна іще 30 днів. У рази скоротилося і різноманіття вакансій. До карантину пропозицій для роботи від роботодавців було 5356, нині вакансій – 1515. Але ж разом з тим у нас іде, шановні колеги, працевлаштування. За період карантину 1398 закарпатців працевлаштувалися. Які це? Де вони працевлаштувалися? Разом з тим, закарпатці, які через пандемію коронавірусу залишилися без роботи, можуть претендувати на фінансову компенсацію. Частину виплат для зарплати співробітникам роботодавцям компенсує держава. На Закарпатті по таку допомогу звернулося вже чимало роботодавців. 407 з них вже отримали позитивні рішення. Виплату отримує понад 6 тисяч їх працівників. Подає наказ, з якого числа він призупинив цю роботу, бере відповідну довідку з податкової про те, що на початок карантину або призупинення роботи він не менше як 6 місяців був платником. Відповідно подає список тих, свій наказ, коли він призупинив список людей. Протягом 3 днів ми приймаємо рішення позитивне або негативне. Віднедавна із заявами по допомогу можуть звертатися і ФОПи. Центри зайнятості області працюють у карантинному режимі. Будівлі – масковий режим. Також свої заяви відвідувачі можуть залишати у спеціальних скриньках, встановлених на вході. Звертатися можна й за допомогою мобільного додатку «Дія». Під час робочої поїздки Рахівським районом Олексій Петров оглянув спорткомплекс у селі Ділове. Він потрапив до переліку великого будівництва. У школі, де навчаються майже 500 дітей, не було спортивної зали взагалі. Нову почали будувати ще 10 років тому, але роботи майже не проводилися. І лише минулого року ситуацію вдалося зрушити з місця. Деталі вже за мить. В рамках робочої поїздки Рахівським районом Олексій Петров оглянув спорткомплекс в селі Ділове. Цей об'єкт довго буде, вже на його розбудову чекали 10 років. В цьому році закінчуємо спортивний об'єкт, спортивний внутрішній спортивний майданчик закритий. Це такий довгобуд був. На жаль, на 3-4 роки він затягнувся, але в цьому році за рахунок Державного фонду регіонального розвитку ми його закінчуємо. 1 вересня здамо спортивний майданчик закритого типу, де дітки вже можуть отримувати відповідні послуги, займатися спортом. Спорткомплекс у Діловецькій ЗОШ потрапив до переліку великого будівництва в Рахівському районі. Щоб завершити його, із Державного фонду регіонального розвитку в цьому році виділено 1 305 000 гривень. Нагадаємо про виділення коштів з Держфонду регіонального розвитку на об'єкти в Тячівському та Рахівському районах клопотав народний депутат України Василь Петьовка. Цього року виділено 1 300 000 із Державного фонду регіонального розвитку, з районного бюджету виділено 145 тисяч для співфінансування. Тому до 1 вересня об'єкт має бути зданий в експлуатацію, і дітки повноцінно будуть займатися фізкультурою і спортом у цьому спортивному залі. Голова обласної адміністрації наголосив, Рахівський район особливий та специфічний. Тут чимало пріоритетних об'єктів, які вже цього року планують завершити. Є певні проблемні аспекти з приводу дорожньої інфраструктури. Регіон потерпає від несприятливих погодних умов, є у нас і підтоплення, тому маємо виділяти кошти на підпорні стінки. Виділили гроші 32 мільйони гривень за рахунок ДФРР, виділяються гроші на будівництво дороги Рахів-Луги. Є соціально значимі об'єкти, такі, які також під окремим контролем президента і уряду України. Придбаємо в цьому році в районі 3 автобуси шкільних, 8 об'єктів щодо внутрішніх вбиральень для школьників, які не мають на сьогодні, на жаль, гідних умов. На Рахівщині в селі Верхні Водяне вирощують фазанів рідкісних порід. У місцевому лісництві 2 роки тому звели кілька вольєрів і купили 12 молодих фазанів. Тепер їх тут сотня. Більше про королівських, румунських, золотих, алмазних та звичайних фазанів розповість Яна Шершун.
На Рахівщині, в селі Верхнє Водяне, у місцевому лісництві вже кілька років діє фазанарій. Тут вирощують 5 видів фазанів, деякі з них дуже рідкісні. Зі слів єгера Олексія Ткача, ідея створити на території Верхньоводянського лісництва такий фазанарій виникла давно. Проте реалізувати її вдалося лише у 2018 році. Все почалося з невеликого вольєра і 12 фазанів. Запропонували один фазанарій, процес пішов. Закупили інкубатор, почали вирощувати, і так пішов. Другий побудували, третій побудували, і зараз будуємо великий, який будемо запускати, вони будуть привикати до природи. Кажуть, що до лісництва навідується чимало людей з дітьми, і фазани до них дуже звикають. Через це їм складно вижити в дикій природі, а тому й було вирішено звести більший вольєр, який би максимально наблизив їх до дикого середовища. Ми створили великі фазанарії для того, щоб приживався фазан, як у дикій природі, аби він привикав від шуму людей, аби він міг тікати, аби він заховав. Він нормально дичіє там за пару днів, його випускається з тих малих вольєрів сюди, він через 3-4 дні нормально стає дикий, він починає заховати, тікати і так далі. Наразі тут розводять 5 видів фазанів – королівських, румунських, золотих, алмазних та звичайних мисливських. Окрім тих, яких можна побачити в вольєрах, близько 150 тепер в інкубаторах. Ось цим малятам 3 дні. Зі слів єгера, ще тиждень, і їх можна також випускати в вольєри. Додамо, що більшість порід, які тут розводять, декоративні. Золотий фазан – це від декоративний фазан. Для нашої, для краси. Так само алмазний. Так само королівський. В диких умовах вони не виживуть, а от румунський та мисливський до природи пристосовані і навіть виконують функцію санітарів лісу і полів. Ця птиця, вона дуже корисна для природи. Поїдає королацького жука, ящурки, змійки, миші ловлять. Вона взагалі в природі всякі насікоме поїдає. Зверніть увагу на зовнішній вигляд красенів – це самці. Самки зазвичай мають сіре пір'я, аби могли сховатися від нападу. До речі, аби допомогти птахам вижити в природі, лісівники їх підгодовують. Це особливо актуально взимку. Окрім того, здійснюється і контроль популяції хижака в цій місцевості, щоб не винищував птицю, і вона приживалася. Це була остання новина на сьогодні. Вже завтра дивіться про таке. Повернення туристів, вихід із карантину, урочистий захід, відкриття амбулаторії. Добігає кінця випуск програми «Час». Шукайте нас у соціальній мережі Facebook та відеохостингу YouTube. Ну а на сьогодні це все. У студії працювала Світлана Бабуська. Всього вам найкращого і до зустрічі.